Помітіть, сьогодні в нас урочистий день прийняття присяги окремо батальйон Збройних сил України. Тримбіти голосують, знову йде біда. Звідки лі не чекали, суне до нас орда. Ми торували шлях ще за царя панька. Стискає стару шаблю міцно моя рука. Сакральну присягу під цим небом і біля цих великих берегів, які згадуються ще у творах Тараса Григоровича Шевченка. Нам нічого не залишається, як битися до останнього за свою рідну батьківщину і знищувати супротивника максимально ефективно. Слава Україні! Героям слава! Україна! Воля!